Фракція «Народний фронт» має всі включені законопроекти, але просить додати до порядку денного на розгляд законопроект номер 2757, який був поданий 28 квітня 2015 року. Це законопроект народного депутата Різаненка. Проект закону про внесення змін до статті 60 закону України про господарське товариство. Це є про відсоткову долю 50 плюс 1 акцій. Я маю на увазі Запорізький титано-магнієвий комбінат, тому що треба виправити ситуацію, коли ми надали можливості державі отримувати дивіденди від акціонерних товариств. Саме те, треба поліпшити ситуацію із товариствами обмеженою відповідальністю.